хотів писати. Ну не я ж писав. Ні, а тепер це насчет, тепер насчет випада камер. Щоб от такої брехи не було. Сережа, ні. І зараз по-любому ж полетить до омбудсмена ця штука, і зараз це не витрає. Камеру у вас є. Ні, на оцей випадок, розумієте, на оцей випадок. Прокоментуйте, будь ласка, що... Запис захоронилось у вас чи ні? Прокоментуйте, будь ласка, що за брехня, про що йде мова? Іде брехня, що ми звернулися, я Шепель Віталій, представник Багнета нації, потерпіли в замовленому вбивстві, де замішані прокуратура Дніпровської області, замішані поліцаї Дніпровської області, а особисто замішаний Цхавреб Малан Олександрович, посадовий керівник області, замішаний Глуховєря Віталій Андрієвич, начальник поліції області. І вони саботують повністю, два органи заблоковані. Зараз підключили корупційні суди, Жовтневий районний суд міста Дніпропетровська, апеляційний суд міста Дніпропетровська, виносять неправосудні рішення. І я не можу подати зараз прокуратуру на них, тобто вищестоячому органу я не можу подати заяву про злочин, бо є тут така Оксана Володимирівна, прізвище не пам'ятаю, відмовляється приймати ці злочини. Мало того, відверто лист Генеральної прокуратури, відповідь. 3-го числа ми з Вадимом Черкасом хотіли подати заяви про злочин в приймальні громадян. Вийшла ця Оксана Володимирівна, сказала, приймати вас, оцих сказала, я не буду. Ну, свідок, щоб ми були. І в відповіді, відписці, тобто прикрити свої протиправні дії, вони пишуть, що так, 03.12.18 року, ви у черговий раз, а це було за 2 роки 11 разів, і жодної реакції Генеральної прокуратури на злочини по замовним вбивствам, те, що зараз прийшло масовий характер в Україні, скільки ще трупів їм треба, особисто Луценку, щоб запрацював його орган оцей, де він є керівником. Бо це політика саме Луценка, керівника, те, що тут брехня йде і не виконує свої службові обов'язки. І вони пишуть, далі продовжую. Черговий раз записались на особистий прийом до прокурора відділу прийому громадян Генеральної прокуратури України та були запрошені для здійснення прийому. Однак на виклик не з'явилися. Ось особисто людина, яка здійснила повноваження, підтверджує, що ми були тут. І з'явилися, бо ми стояли, не виходили звідси. І далі пишуть, далі брехню. Скільки відмовилось від проходження контролю на безпеку? Розумієте? Але ми тут стояли, що якщо запрошують, то ми йдемо. Тобто ми висказуємо, що це незаконно, бо це дійсно не конституційно, але ми проходимо не один раз. І оце така відверта брехня органа Генеральної прокуратури, де керівник є Юрій Віталійович Луценко. Розумієте? І це є політика керівника органу. Отака брехня. Тобто ці люди порушують присягу даного народу України, тому що брешуть, жодних етичних норм не витримують. Своїх повноважень згідно закону прокуратури не виконують і довгий час, роками, людей вбивають, це конкретно по замовним вбивствам, катують, і оцей орган відверто бреше. Це орган, по-іншому ви назвати не знаю, бо вони так і в реєстраційних картках пишуть. Оце вам така справа. Тому дуже вдячний, що прийшли журналісти, щоб засвідчити оцю всю їхню тут брехню. А крім цього, зараз ми якраз побачимо, нещодавно виступав генеральний прокурор Юрій Луценко, казав, каже, люди, от кого є інформація про російському незаконному бізнесу, це, до речі, було в програмі, давайте інформацію. Ось все написали заяву по 111-й компанії Абрамовича, які знаходяться в Дніпрі. Ось зараз ми побачимо, як у нас вийдуть, приймуть цю заяву. Юрій Віталійович, або у нас її приймуть. Або якщо не приймуть, то ви просто звичайний брехун, бо ваші працівники відмовлять, щоб було неодноразово. От зараз ми побачимо, як те, що ви виступаєте, як це дійсності відповідає. Ага. І все, все у нас. Час буде цікаво. Ще там, що можу ще додати. У мене є камеру, бока прямо виходить. Відповідь. Третій числа ще робив і коли нас не прийняли інформаційний запит, то за рік у мене було до Генеральної прокуратури, вони мені відповіли, там інша є, інша відповідь, 11 разів. 11 разів за рік. Тобто майже кожен місяць. Не жодної реакції, і це замовні вбивства. Шановні громадяни, мене вбивали 21.05.2014 року. За цей час, порахуйте, скільки вбивств пішло. Я особисто звертався до антинародних депутатів, по-іншому їх не можу назвати.
пізніше перелічу до кого? До дуже великої кількості. До керівників партії, ті, які зараз будуть йти на вибори, дуже думайте, за кого будете голосувати. Хватить оцій нечисті, що ви вже на крові привели її в Верховну Раду. Це їхня вся політика держави, те, що оце робиться. Це вони призначають керівників, вони пишуть антинародні закони. Дуже думайте, бо скільки ще нас треба вбити, щоб ви зрозуміли, що робиться в державі, що йде внутрішня окупація. Дуже дякую. Сьогодні в Кривому Розі позначився опять Костік. У нас є журналіст, правозахисник Оленко Віталій. Він розкривав, що Усовська команда, а саме охорона Кривбас промводопостачання Кривбас водоканалу повинюхувала в Кривому Розі на південному водосховищі, де є ями, де риба збирається на землі. Нещодавно ми їздили до їх туди на це підприємство. І хлопцями за те, що він повністю виявив оці всі схеми, куди, що, як вони рибу вивозять, ці оці сітки неодноразово повідомляв Міністерство екології. Сьогодні журналіста в Кривому Розі трубами забили, поламали ноги, поламали руки, з трусом мозку, зараз хлопчина знаходиться в тисячці. Шановний Костя, саме сьогодні? Вчора в лікарні. Поясніть, що таке тисячка? Тисячка – це міська лікарня, власне, ну, саме здорова тисячка. На тисячу лежачі місць. Хлопчини балакали, зараз готуються заяви, зараз готуються, будемо збирати масово журналістів саме в Києві, робити прес-конференцію з заявками, тому що, як не дивно, але до цього це команда Костянтина Усова, народного депутата, замість того, щоб піднімати рейтинги президента туди, він їх отак мочали просто-напросто. Петро Олексійович, усе гімно, ну я просто кажу так, як воно є. Воно все робить для того, щоб не виграли на президентських виборах. Що задумайте, що у вас за команда. І по-друге, основним замовником там іде власник першого городського каналу, ми його називаємо, це я кажу відверто, називають так кругом, зливний бачок, Анусовський канал. По-перше, там працюють журналісти-вбивці, які один із журналістів цього каналу збив людину насмерть, він до сих пір не сидить. По-друге, на цьому першому анальному каналі розташоване обладнання, яке завезли Усову для прослуховування телефонів. Частина цього обладнання стоїть на першому каналі городському, частина обладнання в приймальні Костянтина Усова. Саме вони перехоплюють повністю всі розмови, що у поліцейських, що у громадян. І за декілька годин, до яких навіть перехоплюють розмови про десь якісь злочинні дії, які будуть відбуватися. І вони вже за декілька годин просто сидять, отак, з відеокамери на місці злочину і чекають, доки буде скоєно злочин. Ну так, по гаряченькому. Те саме було з Петуніним Русланом Борисовичем, коли його намагались спалити живцем, але його жінку ледь не спалили живцем, на щастя, вона вижила. То зараз будемо збирати максимум прес-конференцію на понеділок у Києві, максимум журналістів. Буде повідомлення, детальне повідомлення на посольство Сполучених Штатів Канади, Польща, Літва, Великобританії. Буде максимум розкидано з фактами стосовно злочинної діяльності команди Костянтина Усова. Сьогодні вже пішли комітет правової політики, запобігання корупції і так. Отакі от у нас чудові народні депутати в Кривому Розі. Але це все є з Дніпропетровська область, і це ще можу додати, що без політики прокурора, тобто прокурора області, генерального прокурора, такі речі не здійснюються. Без відомості поліції, там, ну, головного поліцая міста там, Кривого Рогу, без того ж самого поліції, очільника національної поліції Дніпропетровської області в Луховері, такі речі не робляться. Я вам одразу скажу, після мене в 2014 році ще був вбита людина, була в серпні місяці 18.08.14. Пізніше, після мене, 10.10.2014 року було вбивство. Зараз ще, ну, там багато вбивств, кожен раз вбився. І це все робить прокуратура Дніпропетровської області. Скобребов, Черкашин, Кондрашин, Павліченко, Токар, Березюк, Сосков, це все робиться з відома Генеральної прокуратури. Тому що ось відповідь, що я казав, чітко написано, що зареєстровано 11 звернень тільки від мене за рік. Жодне не реалізоване, жодне. Тільки відписки, мало того, все спущено на прокуратуру Дніпропетровської області, тобто на той орган, який нічого не виконує. Тобто навіщо тут треба ця генеральна прокуратура? Ні, так окрім цього вони ще займаються. От у нас був такий прокурор Чернов, він на Конституції завалився, вилетів, потім мусив його по новій прокуратурі Дніпропетровської області. Але вони розвелися з дружиною. Ну, сидя Чернова, вона більш-менш нормальна людина. Вона дружа, вона знає закони. Ну, я кажу так, як, ну, дружа з головою. Може, десь там хтось, ну, всі не без ріка.
Але вона більш-менш вона дуже розумна жінка. Але після того, як вони розвалилися, Чернов почав її підставлятися, аж додумався. Ти бачив прокурор, ще й свою дружину. Повідбирав неї все, що є, це, що є. Окрім цього, ще підсилає до неї людей, намагається скомпрометувати. От тобі там гроші дали, а ти справу не рішила. Такі очі ти шукає, хворі, тепер в базі, яке гроші. Розумієте, до чого прокуратура? То, що вони де тримають суддів на крючку, не, шановні прокурори, я вам зразу кажу, якщо судді вчиняють не по закону, так. Але ви якщо чекаєте скористатись нашою інформацією, те, що ми збираємо на суддів, щоб її в своїх тих самих використовуватись, осьо вам. Що Матвійчуку, що Схаврєбову, що Токарю, що Черкашину. Побачили? Хрен ви будете користуватися нашою інформацією для того, щоб тримати суддів на гачку, а потім примушувати виносити такі, як вам треба рішення. Балалоса. А тепер ще я звертаюся до Юрія Віталійовича Луценка. Юрій Віталійович Луценка, зверніть увагу на своїх працівників, тих, які отримують гроші платників податків. Закон України про прокуратуру. Те, що у вас написано, засади діяльності прокуратури, верховенство права та визнання людини, її життя і здоров'я, честі і гідності, недоторканності і безпеки найвищою соціальною цінністю, законності, справедливості, неупередженості та об'єктивності. Ви хочете сказати, що ви ведете антидержавну політику? Тобто люди, очолювані вами, ведуть антидержавну політику, не виконують цей закон, не виконують Конституцію, бо прокурор діє згідно Конституції, не виконують присягу прокурора. Тим самим це ви все робиться спеціально на користь російських окупантів, як ви всі кажете, як ви нам брешете, бо ви самі є окупанти у нас всередині держави. Тому що ви вбиваєте, ваші люди вбивають людей. Ваші прокурори стоять за цим, які організовують злочинні організації, особисто прокурор Схаврєбов Алан Олександрович, особисто керував фальсифікатом моєї кримінальної справи по замовному вбивству, особисто його заступник Стецюра Михайлович сфальсифікував протокол огляду міста події слідчо-оперативної групи і вже... слідчий, який виїжджав Цигуненка, дав покази, що без понятих і підписи підроблені, це все не розслідується. Це все робив Схаврєбов, це все робили зі відомо прокурора області на той час. Все робили виконавці вбивства, глуховєрівські мінти, Черниш Сергій, Авраменко Ігор, можливо там ще й інші. Вся справа сфальсифікована. Що на це ще сказати можна? Де ці антинародні депутати, які бігають тут, піаряться на трупах? Прийдіть на живих, подивіться. Скільки вам ще трупів треба? Скільки ви ще будете в Києві тут піаритися на вбивство? Що вам, мало? Ну і крім цього, я хочу поздравити нашого прокурора Вітка Пізняка, Кузанчику. Я тебе привітаю, що тобі дали волшебного пендюля, і ти вилетів з прокуратури вчора на КДКП. Ти були присутні там? Да, на КДКП? Да. Ні, я не знав, що вчора було, я довольно позасняв. То вже так само, як і ВРП, жодної ж відомості нема, коли що призначається, ні, це дуже трошки... Ні, ну, то діло, ні, то просто упустили з вигляду, там можна подивитися, можна? Коли справа, да, розглядається, просто упустили з вигляду. Там взагалі ніхто не був присутній? Ні. Хто подавав документи? Та там куча на нього пішла. Там куча на нього пішла, ми ще подавали, ще там вся прокуратура замішана, області. Це і є та політика, як ми де не приходимо в державний орган, вони кажуть, що керівник формує політику органу. Чому я й кажу, що до Луценка? Юрій Віталійович, це ваша така політика керівника, що це відверту брехню пишуть. Так, те, що вбивають, де замішані прокурори, мало того, всі. Як вони пишуть, група прокурорів, у мене зараз більше 20 прокурорів Дніпропетровської області працює проти мене. Проти мене, щоб сфальсифікувати далі ці всі кримінальні справи. І я тепер ще не можу зайти подати нову відкриту кримінальну справу, заяву про злочин, тому що вже тут не приймають. Це вже ваша теж політика не приймати. Тому не, що не приймуть заяву, зараз не питання. Якщо відмовляться приймати заяву, зафіксуватися на відео, не питання. НАБУ, корупційна складова, хто сьогодні черговий завтра подає НАБУ. Змови з тим самим, НАБУ заяву по 364-й. З метою незаконного збагачення майбутнього теж підпадає. 368-й хай. Так само передаю на Дніпропетровськ великий привіт суддям Тріщову, суддям Федоріщеву, всьому апеляційному суду Дніпропетровської області, які відверті так само брехуни виносять неправосудні рішення і валять конституційний лад в Україні. Вони є, вже ці прокурори підв'язали суддів, які відкрито вони виступають. Вони самі сидять і те саме. Так, бо прокуратура має нагляд. Та
по закону. Бачите як? Це чиста корупційна складова, чистіша корупція, ну, яку розвів згідно закону України, згідно картки реєстрації цього приватного органу Генеральної прокуратури України, її керівник особисто Луценко Юрій Віталійович.